Зізнаюся, GeForce RTX 4080 Super цікавила особисто мене найбільше з оновленої лінійки Super. RTX 4090 занадто дорога, велика, гаряча і ненажерлива. А 4080 все ще занадто дорога, але водночас і набагато слабша за флагман. Nvidia конче потрібна була карта посередині. Потужніша за 4080 і не за всі гроші світу. Знизити ціну з $1200 до 1000 Nvidia виявилося простіше, ніж дати доторкнутися простим смертним до свого великого чіпу AD102 і створити 4080 Ti. Замість цього зелені пішли простим шляхом. Залишили той самий чіп AD103, що й в оригінальної 4080, тільки без поранень. Травмовані кристали після скасування 4080 підуть служити в 4070 Ti Super. І якщо вам здалося, що повноцінний AD103 у новинці дає не так вже й багато бонусів, то вам не здалося. 5 з гаком відсотків добавки CUDA, тензорних RT-ядер і текстурних блоків навряд чи схвилюють ентузіастів. Це розуміють і в Nvidia, тому прискорили ще й GDDR6X відеопам'ять на цілих 2,7%. Цей величезний у лапках буст Nvidia соромиться порівнювати з оригінальною 4080, а порівнює з пастгеном саме в 4К. Я ж соромитися не буду і порівняю суперновинку з RTX 4080 і флагманською RTX 4090 у сучасних іграх з роздільною здатністю 4К на конфігурації, зазначеній в описі до відео. Assassin's Creed Mirage 4К, найвище налаштування графіки без апскейла і динамічної роздільної здатності. 5% збільшення кількості CUDA-ядер принесло на практиці всього лише 2 з гаком відсотки і кадри приросту середнього і мінімального фреймрейта. Да, початок не вражає. RTX 4090 потужніша за новинку більш ніж на чверть, і це в грі, яка не задіює рейтрейсинг і не найвимогливіша. Alan Wake 2, 4К, налаштування графіки і RT High, включно з пастрейсингом. DLSS Quality. Знову схожа картина, тільки ось RTX 4090 відірвалася від 4080 Super вже на третину. 5% бонусних потокових процесорів не перетворилися на 5% кадрів, а знову на 2,5%. Схоже, що вузьким місцем цього разу стала пропускна здатність відеопам'яті, адже її збільшили якраз на знайомі 2,5% порівняно з оригінальною 4080. Avatar Frontiers of Pandora, нативне 4К, якість графіки ультра. Бонусні CUDA-ядра нарешті знайшли застосування в новій Far Cry від Ubisoft. Майже 5% різниці з оригінальною 4080 за середнім FPS і понад 12 за мінімальним. RTX 4090 обганяє 4080 Super на знайому третину і дасть змогу грати в 4К без DLSS. А ось у випадку з новинкою і її попередницею доведеться йти на компроміси. Робокоп Рок Сіті, 4К, пресет налаштувань графіки Epic з увімкненими відображеннями люмен високої якості. Гра дуже вимоглива на максимальних налаштуваннях, особливо в перестрілках. 4080 Super не вражає. Один кадр і 1,5% різниці порівняно з оригінальною 4080 замало для звання Super. Call of Duty Modern Warfare 3, 4К, пресет налаштувань графіки Extreme. Господарі 4К моніторів з високою герцовкою можуть грати з 4080 і 4090 навіть без DLSS. Ну а в оновленому вбудованому бенчмарку стало набагато менше фризів. Проте проблеми з плавністю все одно залишилися і торкнулися оригінальної 4080. В іншому ж дива не сталося. Плюс 2% FPS у супероновлення і 4090 поза досяжністю. Starfield 4К, налаштування графіки ультра без апскейла. 4080 і 4080 Super не вистачає зовсім трохи, щоб впевнено тримати планку FPS на 60. Але все ж таки DLSS тут явно напрошується. RTX 4090, як і в попередніх іграх, почувається як риба у воді, випереджаючи молодших сестер майже на 30% і маючи запас для 60-герцових моніторів і телевізорів. Star Wars Jedi Survivor 4К – епічні налаштування графіки разом із RT. Розрив між 4090 і 4080 Super все ще величезний. 37% різниці виглядають сумно на тлі цін на 4090 і старих чуток про те, що в першому кварталі цього року ми побачимо 4080 Ti. А в підсумку отримали 3% приросту порівняно з 4080, привіт DLSS і компроміси за $1000.
Hogwarts Legacy 4K ультраналаштування з увімкненим рейтрейсингом. Hogwarts знову не захотів працювати на обох 4080 без DLSS. Бачите, з 16 ГБ відеопам'яті йому некомфортно. А з DLSS починається упор незрозуміло в що. У підсумку RTX 4090 відірвалася від інших карт всього-то на 12-13 кадрів. Не найкращий привід переплатити 1000 з гаком доларів у грі, яку за рік так і не оптимізували. Ну і як же без Cyberpunk 2077? 4K пресет RT Overdrive з пастрейсингом, DLSS Quality. Все ж таки є гра, яка ставить на коліна абсолютно всі відеокарти, включно з RTX 4090. Тут без генерації кадрів ніяк. Ну а новинка виявилася швидшою за свою попередницю на цілих 1.5%. Це менше кадра на секунду. 4090 швидше майже на 40%, але фреймрейт все одно не вражає уяву. Стосовно роботи системи охолодження, енергоспоживання і температур багато говорити не буду, оскільки жодних серйозних змін порівняно з RTX 4080 немає. По центру 4080 Super у виконанні Gigabyte Windforce. Це далеко не топовий варіант, тому претензій до його роботи жодних. 1600 обертів на хвилину вентиляторів системи охолодження, максимальні 68 градусів за чіпом і пам'яттю з адекватним хотспотом. Шум можна охарактеризувати як середній, але ви і так розумієте, що крім Noctua, ніхто не зміг зробити 320-ваттні карти безшумними. До речі, про 4080 від Noctua є відео про безшумний ПК на каналі. Зліва RTX 4080 від MSI Gaming Trio. Хоч і без розгону, але й не бюджетний варіант. Працює відчутно тихіше. Адже оберти вентиляторів не доходять до 1200 із тими самими температурами, що і в супер-варіанта. Ну а праворуч RTX 4090 Gigabyte Windforce з тим самим охолодженням, що і в 4080 Super. І з очікуваними температурами, і відчутним шумом. Те саме, тільки гірше, оскільки відводити треба не 320 ватів тепла, а 450. Загалом, 4080 Super – це зовсім не TI. А TI ми навряд чи отримаємо, і зрозуміло чому. Великий чіп AD102 продовжує друкувати зеленим мільйони, які охоче віддають Китай і товстосуми. Навіть відбраковка 4090D з тим же цінником на розхват. Але позитив все ж таки є, і вже зараз. Навіть на старту продажів мені пообіцяли, що суперваріант 4080 буде дешевше оригінальної 4080. Ну, хоч щось. Ну, а якщо я щось упустив і у вас залишилися питання, то ви можете поставити їх консультантам компанії Artline. Вони допоможуть підібрати те, що потрібно саме вам, і не переплатити. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.